В ефірі інформаційний випуск у студії Віталій Постемський. Вітаю вас. 27 квартир залишаються без газу на вулиці Завацького, 38 у Хмельницькому. Про це повідомив старший майстер пад «Хмельницькгаз» Сергій Гула. За його словами, це квартири у першому та четвертому під'їздах будинку. Підключити їх до газопостачання не можуть через відсутність вдома власників помешкань, сказав Сергій Гула. Нагадаю, 19 вересня у будинку на вулиці Завадського 38 через витік газу було припинено газопостачання того ж дня. У більшості квартир його відновили. 24 вересня, коли наша знімальна група спілкувалася з жителями будинку, без газу залишилися 63 квартири. Сьогодні у Хмельницькому на вулиці Подільській офіційно відкрили дві розумних зупинки, які у вівторок обладнали електронними табло та сіті лайтами. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку міської ради Сергій Шепурев. Моя колега Ірина Аріон побувала на відкритті. Більше про цю подію вона розповість у випуску новин о 17-й годині. На вулиці Чорновола у Хмельницькому поблизу ветеринарної лікарні більше місяця не працює світлофор. Про це патрульним поліцейським повідомила мешканка цього мікрорайону. каже поліцейський роти номер 3 батальйону патрульної поліції області Євген Нікітенко. За його словами, відколи не працює світлофор, на цій ділянці дороги сталося дві аварії. В одній з них травмувалися люди. Перша скарга щодо непрацюючого світлофора до патрульних надійшла наприкінці серпня. Загалом наразі їх більше. Двох десятків. На лінію 102 надійшло більше 20 скарг на неробочий світофор по вулиці Чорновола. Наразі там встановлений так званий розумний світлофор, який вмикається при натисканні кнопки. Але вмикається він не одразу, а протягом 5-20 секунд. Він дає зелене світло для пішохода. Чому не працює світлофор і коли цю проблему вирішать, сьогодні буде з'ясовувати моя колега Дарина Денисенко. Подробиці у вечірньому випуску новин. На громадське обговорення реконструкції парку імені Чекмана кличуть хмельничан. Воно відбудеться 28 вересня о 18-й годині поблизу літнього кінотеатру, що розташований у парку. Про це повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Під час громадського обговорення Львівська проектувальна організація група 109» представить віртуальний тур парком імені Чекмана та результати досліджень, що проводилися тут влітку. Саме ця організація розроблятиме проект реконструкції парку він коштуватиме міському бюджету 400 тисяч гривень, сказав Василь Новачок. Виставку заслуженого художника України Олександра Гуменчука покажуть у музеї на Проскурівській. Про це повідомила директорка обласного художнього музею Ольга Долінська. Побачити роботи митця можна буде з 30 вересня. Художник Олександр Гуменчук понад 30 років живе у Хмельницькому, працює в галузі дизайну, станкового та монументального живопису з 2002 року член національної спілки художників України. Більше 10 років викладав мистецькі дисципліни в Хмельницькому національному університеті університеті. поки що, це вся інформація. Залишайтесь разом із нами.